які, можливо, очікування є. Тому що я думаю, що ви всі пригадуєте, як на початку війни ми думали, що війна може закінчитися до кінця 2022 року. Ну, обов'язково, звичайно, нашою перемогою, але, на жаль, зараз ми з вами змушені відзначати або, як це сказати, підбивати підсумки року війни. Хоча, звісно, кожному з нас дуже хочеться, аби ця війна вже швидше закінчилася. І наступні наші гості – це люди, які допомагають Херсонщині. Вони бувають у тих місцях, як Міша сказав, про те, що в таких місцях, ні, Ілля про це сказав, де постріли чути, де дрони літають теж постійно і регулярно. І вони виїжджають на ту територію для того, щоб допомогти людям, які не можуть собі приготувати їжу, які не мають питної води, які не можуть розраховувати свій власний час таким чином, аби забезпечити себе найважливішими потребами. І у нас в місті є багато таких людей, які виїжджають на ту територію. І зараз ми власне і поспілкуємося з Анією і Тарасом про те, як було прийнято рішення їздити на Херсонщину і, власне, чи були очікування того, що там реальна небезпека. Отже, Тарас Омельченко, Анна Іванченко – це представники Южненської громади, які виїжджають на Херсонщину. Добрий вечір. Добрий вечір. Ваші таке рішення, що вас спонукало, як ви все ж таки вирішили, наважилися поїхати на ту територію? Тому що я знаю, у мене Вероніка, з якою я сьогодні маю зв'язатися теж з вами разом, з'їздила туди. Вона приїхала, вона просто взагалі нічого говорити не могла. Херсонщина після деокупації, вона виглядає дуже страшно. Хоча, можливо, не так, як Бахмут, але все ж таки для нас, які цього не бачать, це дуже великий контраст. Розкажіть, будь ласка, як ви наважилися туди поїхати? І, власне, чому? Ну, дивіться, якось звернулась до нас жінка за допомогою, і ми вирішили їй допомогти. Зустрілись ми з нею в Миколаївській області. Там було ще гучно, спиталися, чим можемо допомогти. На той час ми підібрали ту допомогу, яка їй була потрібна. Вона сказала, що їх багато, вона не одна. І ми почали допомагати цьому жителям цього села. Але було ще звернення трошки далі. І ми вирішили теж туди поїхати допомагати. Страшно. Але коли ти бачиш потреби цих людей і приїжджаєш додому, в тебе все комфортно, є світло, є всі речі, які потрібні для життя, то ти розумієш, що якщо тобі Бог дає такі ресурси, таку змогу, то чому ні? Хто, як не ти? Чи можеш ти сидіти спокійно в цей час, коли людина потребує допомоги, вона на тебе розраховує? Тому ми зібрались, поспілкувались і вирішили, що ми будемо їздити маленькою командою в такі місця, де потрібна допомога, де не можуть по деяким причинам їздити інші люди. Тому потрохи ми почали їздити все далі і далі, туди, куди не могли доїжджати люди. Тому що коли приїжджаєш в такі місця, в такі села, по городам ми їздили мало, більш це села, де немає дороги, де незручно їхати, де страшно їхати, де взагалі може
Буває таке, що ще ніхто не їздив, але треба, ти вже туди попав, і ти знаєш, що в тебе є чим людям допомагати. Їдеш, бачиш інші потреби, знову до тебе телефонують, а може ти туди поїхати. Так, ми збираємось і їдемо. Поки є ресурс, поки є така змога допомагати людям, ми не можемо сидіти осторонь, бо ця війна касається кожного з нас. Якщо ти будеш сидіти і нічого не робити, і думати, що все ЗСУ зробить, то ні. І ЗСУ треба допомагати, і цивільним людям треба допомагати, і фізично, і морально підтримувати, тому що важко всім, нікому не легко. Але в когось є ресурси, з якими ти можеш це робити і можеш допомогти людям. Тому треба це робити. Тарасе, у мене до вас таке питання. Ви за кермом? Так. І їздити на ту територію, ну, як Аня сказала, що іноді туди не часто волонтери не доїжджають. А треба їхати такими тропами, щоб не натрапити на міни. Дійсно, я вам більше того скажу, що так, нас Господь береже поки що. Ми будемо надіятися, що й далі так буде, що ми часто їздимо, взагалі це не асфальтовані якісь участки, а це поля і це райони, де, коли ми їдемо, ми відмічаємо, що і там міни, і прямо вони можуть вздовж дороги просто лежати. І ми намагаємося, тому ми виїжджаємо раненько, доїжджаємо до таких небезпечних ділянок, де вже світло, ми бачимо, їдемо обережно, стараємося роздивлятися. У нас команди їдуть завжди, екіпаж, це декілька людей в машині, і в нас є зв'язок між машинами. Ми намагаємося наперед продзвонити в ті райони, якщо в нас є там якісь люди, які живуть, і ми їх знаємо, щоб вони нам сказали, чи сьогодні були обстріли, чи не були. Розглядаємо якісь альтернативні шляхи, якщо, скажімо так, на протязі маршруту щось станеться, як нам потім евакуюватися з цього району. Тобто завжди продумуємо декілька варіантів, як нам діяти в той чи іншій ситуації. Звичайно, це трошки насторожує, не завжди це легко сприймається і нервуєш, коли їдеш 6 годин тут дуже поганої дорозі і тяжко їхати, скажу чесно, але коли ти робиш добру справу там, коли ти зустрічаєш цих людей, бачиш їх відповіді, їх відкриття до тебе, як ти бачиш, яку ти робиш добру справу, і це надихає тебе їхати знову туди і знову. Кожен раз ми їдемо з таким дуже піднятим настроєм, щоб допомогти. У мене є така інформація про те, що ви коли приїжджаєте на ту територію, де видно орків неозброєним оком, то вам доводиться дуже швидко переміщуватися. Ну, тобто ви не робите, не створюєте, що ви зібралися там в одному місті, в центрі, давайте люди всі приходьте, а розвозити фактично по будинках. Це у зв'язку з чим ви дійшли такого висновку, що потрібно переміщуватися постійно? Ну, по-перше, ми проходили тренінги з військовими від Всесвітньої продовольчої програми ООН. І нам розповідали, як діяти в таких умовах. Вони працювали, мали практику в таких умовах робити. Тому ми знали, що не можна скупчуватись, ми знаємо, що не можна збирати людей. Знаємо ті участки дороги, де треба пришвидшитись. Іноді буває, що ми зупиняємось десь по своїх справах і прилітають всякі пташки над нами. Ми не знаємо, чи то наші, чи ні. То швиденько приходиться уїжджати, роз'їхатись по вулицях, щоб ми не були всі в одному місці. Це нас заставляє якось зберігати, по-перше, життя людей, до кого ми приїжджаємо туди, ну і своє життя, тому що у нас теж є родина, хочеться повернутися додому, ще багато справ є, яких треба зробити. Тому коли ми їдемо, ми пророблюємо цей маршрут, ми продзвонюємо, ми дізнаємось багато у яких людей, співпрацюємо із воєнними по тому району. Іноді дають нам супровід швидкий. На цей час, слава Богу, ми
завжди повертаємось додому. Засоби індивідуального захисту. Обов'язково. У нас безпека завжди на першому місці. Тобто в нас є і бронежилети, і каски, і захисні. Тобто ми завжди їдемо в такі райони з захистом. Це головна умова нашої роботи в цих районах. Тому що якщо ми постраждаємо, то ми не зможемо зробити наступну поїздку і так далі. Тому завжди перша – це безпека. Навіть те, що Аня каже, що ми застосовуємо деколи таку тактику, коли район є дуже небезпечним, що ми їдемо, якщо на декілька машинах, ми робимо декілька локацій, роз'їжджаємося, щоб намагатися максимально зменшити кількість населення, яке було скупчено в одному місці. Що потребують зараз жителі Херсонщини? На даний час люди не мають сильної потреби в їжі. Слава Богу, це до них доїжджає. Але коли тільки звільняються території, люди дуже скучають за хлібом. Вони по декілька місяців його не бачать. Вони його не їдять. І вони дуже за ним скучають. Ну, це так зворушливо бачити, коли людина бере хліб, нюхає, цілує його, обіймає його, дякує тобі за цей хліб, який ти привезла. Але найбільш всього це гігієна, ліки, памперси і такі звичайні речі, які потрібно, допустимо, щось зремонтувати, якось заробити, щоб стіни або вікна, щоб дожити до весни і щоб якось зберегти цю хатинку, де вони проживають. Інколи проживають в коровниках, бо хата розваляна, в коровнику все цілесенько, разом з коровою розподілили напів. Корова там, чоловік з жінкою рядишком, виживають як можуть. Це, ну, начебто точно якась фантастика, як люди чіпляються за життя і як вони там виживають. Так, да, це сюр. Це такий трагічний, який русський мір приніс нам. Це в голові не вкладається те, що вони залишають після себе. Просто. Вони живуть начебто одним днем. Ну, не знаю, я не можу це пояснити. Якусь логістику в цьому знайти, ну, не можна. Просто не можна. Просто жахливо, що це люди роблять. Пояснити це ніяк неможливо. І в першу чергу люди потребують, навірно, якихось, щоб з ними працювали психологи. Люди всі вже виснажені, вони виснажені війною, тими умовами, в яких вони живуть. Вони з березня місяця без світла, деякі без води. Ну, миються рідко, мила немає, шампуні немає, магазини не працюють. Навіть якщо привозиш генератор там, щоб вони щось могли заправити той телефон, зачасту навіть привезти бензина для того генератора, треба дуже далеко поїхати. Тому навіть генератор іноді не спасає ситуацію ту, в якій знаходяться люди. Тому там потрібно все. Все, що не привези, там все необхідно. Орки забирають з собою різні дрібниці, такі, що, ну, на що воно їм треба? Не розумію. Але забирають все, що бачать. Якщо б то забирали якісь гроші, чи золото, чи якісь, ну, не знаю, за що, чого можна обагатитися там, озолотитися, то ні, вони забирають навіть самі звичайні речі, кастрюлі, якийсь одяг, взуття, те, що вже може і не потрібно, ну, начебто в нашому звичайному житті, а їм потрібно все. Просто пакують, реально, то, як кажуть, мішки підписують на КАМАЗа і поїхали. Тому, ну, коли приїжджаєш, да, в першу чергу це питаєш, їжа є? Майже всі кажуть, що є, достатньо, завозять зразу, як тільки звільняється територія, зразу завозять їжу. Потім треба гігієна для того, щоб відмитися, помитися якось, привести себе в порядок, і ліки.
Особливо страждають ті люди, які ліки, там, діабетики, яким треба інсулін або онкохворі. Багато таких людей, які не виїхали, залишилися там. Ну і взагалі це залишаються там люди похилого віку, ті, які вважають, що вони нікому не потрібні, куди нам їхати, нема за що їхати, а це я все життя робила, я сюди нікого не пущу, це моя хатина. Ну і ризикують життям, і приходиться їхати і надавати їм допомогу в будь-якому вигляді. Ну а хто це зробить? Хтось повинен. Тарасе, а звідки допомога приходить? Дивіться, в нас є ряд партнерів з-за кордону. Це і просто звичайні люди, які навіть от одяг нам передає наша українка, яка проживає в Америці. Вона своїм співом на вулиці збирає кошти. Потім на ці кошти купляє ліки, одяг і передає нам. Тому що в одягі теж є попит дуже, бо ті будинки, які розбиті, там все знищено, люди залишаються, по суті, на вулиці з нічим. Ось тому, ось, наприклад, такі є варіанти. Є в нас різні програми, партнери, які за цією міжнародною програмою передають нам продукти. Звичайно, ми перед ними звітуємо. І це один ще з таких шляхів допомоги. Це якщо харчі. Ось плюс нас є ще ряд інших. Ми беремо в багатьох проєктах, різних програмах участь і стараємося максимально для тих періодів року. Наприклад, нам у нас є зимовий проєкт, зараз весняний проєкт. Тобто, коли під цей проєкт прописуються певні необхідності, там якісь будівельні матеріали, якісь теплі речі, там щось, що необхідно зараз. Насіння. Тобто це насправді міжнародні проєкти, це міжнародні програми, з якими працює наш фонд. За цей період часу скільки вдалося вам, скільки ви здійснили, якщо пам'ятаєте, звісно, з поїздок, скільки тонн допомоги вдалося завести на Херсонщину? Називай останню цифру. Так, ну, це дуже велика цифра. Стісняюся її назвати. Я скажу. Ну, скажи, більше чого? Ну, більше, ну, багато, дуже багато допомоги ми перевозимо. І ми не те, що все робимо самі, в нас ще є куча партнерів до, мабуть, 70 організацій, яким ми передаємо далі цю допомогу, і вони довозять. Ми тільки якусь малу частину беремо на себе і возимо командою. 4 команди в нас є, які в напрямку Херсонської області працюють. Ну, спочатку була Миколаївська, після звільнення Херсона поїхали на Херсонщину працювати. Я вам скажу тільки за сьогоднішній день. Це близько 30 тонн. Тільки за сьогодні. Відвезли на Херсонщину. Тому що в нас трошки збився графік на тої неділі, за що 24-25 на Херсон нам не дозволили завозити гуманітарку. І ми декілька поїздок відклали, і все так збіглося, що на понеділок зробили... Закрили всю Музиківську громаду їжею і дровами. Відвезли ще дрова. У вас велика команда, так? Так, у нас команда велика. У нас дуже багато волонтерів. Це не тільки, які живуть в Южному, є, живуть в Одесі, є з Нової Одеси команда, є з Южноукраїнська команда. Миколаїв. З самого Миколаєва, так. Ми підв'язуємо багато людей, ті, які їдуть з нами. І це буває так, дзвониш вечором в 7 часов, кажеш, завтра треба, все, готові. Скільки? 5 ранку. Все, сіли, поїхали. Я дуже вдячна цим людям за те, що вони так віддаються цій справі, тому що людський ресурс – це теж найважливіший ресурс. Якщо не вистачає людей і ти маєш продукти або якісь речі, які ти маєш відвезти, без людей ти це не, без допомоги це не зробиш. Тому дяка Богу, що у нас така команда, люди відзиваються, люди
хочуть їхати в ту сторону. Я вже навіть якось шуткувала, що кажу, треба автобуса наняти та на екскурсію повезти, бо вже і ті просяться, а вже у нас немає в машинах місця. Вантажні машини. Да, всі чують, всі, бачать те, що ми робимо. Ну, взагалі ми не дуже це десь показуємо, але вони знають, чим ми займаємось, тому теж їм цікаво, вони теж хочуть брати в цьому участь, допомагати. Якось якимось чином. Ось на весну ми збираємо команди, які будуть відбудовувати будинки. Це теж на волонтерській засаді, безкоштовно. Якщо серце горить, руки стоять до цього діла, то, будь ласка, ми приймаємо. Будемо відбудовувати, тому що не вистачає у людей сили з цим справлятися. Багато людей, ті, які залишилися зараз в країні, в тих краях, це пожилі, люди вже у віці. Багато людей, ті, які загинули і залишилися тільки жінки. В когось є чоловіки, є діти, але вони служать. Тому треба організовувати такі добробати, які будуть відбудовувати все це далі. Ну і по закінченню війни, дасть Бог, буде скоро перемога, буде багато роботи ще, тому що багато відбудовувати. Те, що вони, ну, вони нічого не залишають. Коли люди під окупацією, ніхто будинки не трогає. Ну, коли вони відходять, вони тупо розстрілюють все, з чого тільки можна. Вони не дивляться. Ну, якось нам казали, що вони відпрацьовують там інфраструктуру якусь особливу, там по військовим. Я вам скажу чітко, ні. Вони працюють по всьому, чому бачать. Їм байдуже, куди це попаде і скільки від цього загине. Вони цього не рахують і поступають як останні нелюді. Дякую дуже. Чи є ще щось додати? Ні. Дякую дуже, дякую за вашу роботу. От, і будемо сподіватися, що дійсно перемога буде швидко. І дуже надіємося. Да, і доведеться відбудовувати, це добре, але ще розміновувати, дуже багато роботи буде ще. Так, да, багато чого заміновано, багато, просто дуже багато. Люди не можуть навіть заходити в свої будинки, поки не прийдуть там люди, які займаються розмінуванням. Дуже ще багато, і люди не витримують, якщо немає дров. Все рівно чоловіки йдуть і спускаються там, де можна взяти ті дрова, але оставляють орки подарунки, і люди не повертаються. Тобто пішла сім'я по дрова, ні чоловік, ні син не повернувся. І це не поодинокі случаї такі. Дуже багато таких случаїв. Да. На жаль. Доведеться ще працювати. Вам сил, натхнення і швидкої перемоги. Дякую. Дякую, дякую за те, що ви прийшли сьогодні до нас в ефір. Дякую, що запросили. Не те, що у нас переносилося через відсутність світла. Ну нічого, це не найстрашніше. Нас цим не взяти. Дякую дуже.